Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі! Минає повний рік від повномасштабної агресії Росії в Україну. Війна принесла дуже багато жахливих жертв, але український народ вистояв, український народ бореться, український народ захищає свою батьківщину. Український народ молиться кожного дня за усіх своїх захисників і захисниць, тому що війна приносить жертви, але породжує також героїв. Сьогодні усильно дякую та молюся за весь медичний персонал, за лікарів, за медсестер, за усіх, хто заангажований у волонтаріаті, надає медичну допомогу. Дякую всім вам за ваш професіоналізм, за ваше співчуття, за вашу велику жертву. Дякую всім нашим медикам, хто на передовій, на фронті, хто рятує життя наших воїнів на полі бою. Дякую тим, хто в лікарнях біля постраждалих дітей, жінок, чоловіків та літніх людей. Біля тих, хто травмований і у вашій допомозі віднаходить для себе поміч та надію. Дякую вам за всі непереспані ночі, за велику жертву, за те, що не покинули ви свого місця, а служите одні одним. Служити ближнім означає пошанувати його як людину. Дякую за це, що привертаєте людині її гідність. Звісно, згадаймо і тих, хто віддав своє життя, рятуючи українців від смерті. Нам завжди буде їх бракувало, але сьогодні ви є знаком надії для всіх нас. Нехай Господь Бог благословить вам, винагороджує щедро, а Мати Божа обіймає своїм омофором. Дякую вам, що бережете життя кожного українця. За усі вас заношу молитву до Господа Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ще молимось за усі медичні служби, про Боже благословення для них, за спасіння та здоров'я, і щоб сповнились усякі їх добрі прохання. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З перемогою! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
Євангельське читання м'ясопусної неділі проголошено в наших парафіяльних церквах останніх два тижні, взято з 25-го розділу Євангелія від Матея. У цьому читанні, як ми пам'ятаємо, Ісус представляє нам жахливу сцену Дня Страшного Суду, коли Він засяде на престолі своєї слави і збере перед собою всі народи та судитиме вчинки життя кожного, хто коли-небудь жив на землі. Кожен із нас постане перед Христовим судом того жахливого дня, і мірилом, за яким нас судитимуть, стане наше ставлення до братів і сестер під час нашого земного життя. Усі ми знаємо з власного життєвого досвіду, що нам не раз дуже важко бачити Христа в кожному, кого ми зустрічаємо, і ставитися до них відповідним чином. Але Христос якраз закликає нас до цього, бо це є основна передумова нашого спасіння – бачити Його в кожному, в будь-який час і в кожному місці. Звичайно, ми шукаємо прикладів в історії, які би надихнули нас, прикладів тих, хто справді служив іншим, як самому Христові. Але навіть сьогодні є багато таких прикладів, теж в Україні таких не бракує. Хто це? Це медики, лікарі, медсестри, ті, що надають першу допомогу, які з початку повномасштабного вторгнення російських збройних сил в Україну жертвують своїм часом та здоров'ям, а навіть і своїм життям, служачи тим, в кому вони вбачили стражденне обличчя Христа. Хто є тими, кому вони служать? Звичайно, перш за все, це воїни, поранені в боях на першій лінії фронту, які захищають свою батьківщину. Але також і багато невинних, цивільних осіб, чоловіків, жінок і навіть дітей, чиї громади, будинки, школи та лікарні стоять під прицілом російських ракет, хоч і знаходяться не раз за багато сотень кілометрів від зони бойових дій. В обличчях цих травмованих і поранених людей медики бачать страждане і закривавлене обличчя Христа, і перев'язуючи їхні рани та надаючи їм медичну допомогу, вони роблять те для самого Христа. Кілька днів тому американський медик, волонтер і нещодавно одружений чоловік був похований на кладовищі лише за кілька кілометрів від Стенфорду, де я зараз знаходжуся. Він загинув від російської ракети в Бахмуті. Він був медичним волонтером, який кілька місяців служив в Україні на передовій. І він щойно надав першу допомогу пораненому солдату і вантажу його в санітарну машину, коли російська ракета, навмисно спрямована на цю машину, вибухнула, убивши їх обидвох. Випадково була камера прикліплена до сусідньої будівлі, яка знімала весь цей епізод. І це транслювали місцеві телевізійні новини. Один кадр фільму, знятий безпосередньо перед вибухом, був заморожений і показаний по телебаченню. Молодий медик, який ніс пораненого солдата, повернув голову і дивився прямо на ракету, що летіла, яка мала досягнути своєї мети через долю секунди. Це була жахлива фотографія. Образ добра, самопожертви, любові, щедрої людяності, цебто цей молодий медик, дивиться прямо на образ абсолютного зла, ракети, яка за долю секунди покінчить його життя на землі. Комусь здавало би, що в тому моменті зло перемогло добро. Але це не так.
Можливо ж, зло виграло цю маленьку битву, але добро врешті-решт переможе, бо любов завжди перемагає ненависть. Цей молодий медик, який віддав своє життя, рятуючи життя поранених військових і мирних жителів на передовій, не був українцем, не мав жодного зв'язку з Україною, окрім бажання допомогти своїм братам і сестрам, які несправедливо страждали. Він просто був людиною, яка бачила Христа в обличчях і в ранах страждаючих України. Помолімося. Господи Ісусе Христе, Божественний лікарю, який у своєму земному житті виявляв особливу турботу про тих, хто страждає, і довірив своїм учням служіння зцілення. Вчини так, щоб усі лікарі, медсестри, медики та рятувальники в Україні завжди були готові зцілати наших братів і сестер, поранених у цій несправедливій війні. Нехай вони усвідомлюють цю велику місію, яка їм довірена, щоб вони завжди намагалися бути знаряддям Твоєї милосердної любові. Просвіти їхній розум, керуй їхніми руками, вчини їхні серця ревними і співчутливими. Дозволь їм, Ісусе, побачити Твоє божественне обличчя в обличчі кожного пораненого воїна, у кожному чоловікові, жінці та дитині, життя яких було зруйновано цією трагічною війною. Благослови всіх лікарів, медсестер, медпрацівників і тих, хто надає першу допомогу. Дай їм сили, мужності та наполегливості. Нехай вони не впадають у розпач і зневіру, але нехай завжди шукають у Тебе надії та розради. Пресвята Богородице, покрий їх усім своїм могутнім амофором. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі працівники сфери медицини, щиро дякую всім вам за ваше жертовне служіння, за те, що залишилися і залишаєтеся вірними своєму покликанню. Ми пережили драматичну пандемію, тепер жахлива війна принесла багато горя, лиха і ран в наш український дім, і не лише в український, але навіть світовий дім. І перед нами є дуже довга дорога зцілення ран цієї війни. Ми маємо її разом перейти, тому що всі зранені люди потребують комплексної терапії, комплексного лікування і зцілення. Якщо ви і мали мінімальний комфорт, то ви зараз перетворюєте своє життя на великі випробовування. Чого лише вартують ті години нічних змін, яких перебуваєте в медичних закладах, вже не кажу про мінімальні санітарні умови на передовій, де ви вірно служите. Я також щиро вам дякую за співпрацю з нашими капеланами, священниками. Знаю, що ви на них дуже радо чекаєте, а вони, з своєї сторони, готові вам послужити. Вони готові принести свято там, де ви є, бо розуміємо, яким нелегким є ваше служіння. А сьогодні від щирого серця і немічними людськими устами лине молитва за вас. Господи Ісусе Христе, Ти на землі перебував і добро усім чинив. Ти зцілював хворих, щоб зміцнити нашу віру. Вчини так, щоб своєю дбайливістю і щирістю кожен лікар пробуджував у хворих надію на одужання. Вчини так, щоб кожен лікар пам'ятав, що його праця є служінням Тобі. Обдаруй кожного лікаря здоров'ям, терпеливістю, добротою, щоб через його допомогу хворі
пізнавали Твоє милосердя і любов. Господи, Ти похвалив милосердного самарянина за те, що він не обминув потерпілого. Чи не так, щоб усі медичні сестри, брати та санітарки з турботою дбали про хворих? Нехай у кожному хворому вони зуміють побачити стражденного Христа. Обдаруй їх своїм милосердям, що вони укладали душу у свою працю. Бо тоді хворі менше страждатимуть і матимуть надію на одужання. Нехай їхні слова будуть лагідними і добрими. Подай, Господи, усім медичним працівникам у будь-яких труднощах слова добрі і лагідні. Чи не так, щоб, несучи милосердя хворим, вони доступили й Твого милосердя. Амінь.